Навчання, реабілітація та соціалізація. Сучасний реабілітаційний центр європейського зразка невдовзі працюватиме у Кременці. Зараз він на етапі будівництва, яке розпочали ще у 2021 році. Попри війну, роботи продовжили, адже приміщення будуть для дітей та молоді до 25 років, які мають інвалідність. Це перший пілотний проект за методикою нової реабілітації дітей, які дозволять справді унікальні послуги надавати в радіусі тисячі кілометрів, яких не надавалися в Україні взагалі. У центрі реабілітації для дітей з'явиться садочок та школа. Крім цього, хостел для батьків. Загалом новостворений заклад стане домівкою для понад 100 дітей та молоді, які потребують якісного соціального догляду та медичної реабілітації. Тут 4 рівня, це наверху хостел, 2 рівня і мінус перший, де буде додаткова зона приймання їжі. З ліфтами, без порогів, повна інклюзія, так, як вона має бути по європейським стандартам. Навчально-реабілітаційний центр зводять за фінансовою підтримкою Європейського Союзу в рамках програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна». Цього дня міжнародні партнери завітали в Кременець та вперше побачили, як ідуть роботи. Дуже добре, що такі діяння сам подіймати. Для нас дуже важливо долучатися та підтримувати такі ініціативи в Україні, адже заклади такого формату дозволятимуть особам з інвалідністю проходити реабілітацію з професійними фахівцями, аби невдовзі діти чи молодь ставали більш соціально адаптованими у суспільстві, так як кожен з нас на сьогодні. Відтак, підготовку професійної команди фахівців розпочнуть вже восени цього року. Учасники проекту хочуть, аби у новоствореному центрі мешканці Кременеччини та усі ті, хто потребує реабілітації, змогли отримати усе необхідне для всебічного розвитку, відновлення фізичного та психологічного здоров'я. В нашій громаді таких дітей дуже багато, бо навіть якщо порівняти з сусідніми громадами, то на порядок це є вище. І це навіть слідкує, крім тих дітей, які навіть перебувають в наших навчальних закладах. Досить такий великий. Цей проект має показати, що саме в центрі міста, в центрі Кременця будуються, де близько всі парки, де близько всі безпосередньо надання адміністративних послуг, так, відпочинок, що всі мами з дітьми, в тому числі з інвалідністю, будуть мати можливість і проходити реабілітацію, і відпочивати, і відвідувати всі місця так само, як і всі інші дітки. До того ж, ініціатори створення центру переконані, що в майбутньому заклад реабілітації також стане одним із туристичних магнітів Кременця. Адже звідси відкривається найкращий вигляд на місто та Кременецькі гори.